Друзі, ранок на тисі продовжується. В нас є ще один гість. Знайомтеся, це Олександр Дзембас, археолог, з яким ми поговоримо про Невицький замок. Той самий, який в Кам'янці, той самий, де пройшло моє дитинство, можна сказати. Доброго ранку, пане Олександре. Як прокидалося сьогодні, понеділок? Швидко. Швидко. Адже запросили мене сюди. Так. Добре. Ми говоримо про Невицький замок. Скажіть нам, будь ласка, чим він зараз живе? Останнім часом. Ну, знаєте, Невицький замок має певні проблеми. Пам'ятка дуже цікава. Кожна пам'ятка замкової архітектури, вона цікава по-своєму. Але досліджував я Невицький замок. І, до речі, це єдина пам'ятка на території Закарпаття замкової архітектури, яка планомірно досліджувалась до цього року, археологічно досліджувалась. А археологія – це не тільки там дістати нові знання якісь, чи там заради власного задоволення проводяться роботи. Ні. Археологічні дослідження, вони дозволяють визначити ті цікавинки об'єкту, які надають можливість вибрати оптимальний варіант пристосування цього об'єкту, кондиції його знати, цього об'єкту. От, ну, завдання, здебільшого, ми вже це завдання ми вже виконали. Ми знаємо дуже багато цікаво про цю пам'ятку, знаємо її особливості, знаємо її масштаби, знаємо етапи розвитку, етапи перебудови, все це нам вже відомо. До особливостей ми перейдемо, але от мене ще турбує таке питання. Ви, напевно, єдина людина на Закарпатті, яка так дуже сильно любить Невицький замок, хоча замків у нас є на Закарпатті немало. Чому душа так прикипіла саме до цього замку? Вибачте, протестую. Я не єдина людина, адже у нас волонтерів в експедиції за весь час у нас працювало біля 5 тисяч чоловік із 30 країн світу, і багато з них було тут на передачі, навіть на вашій передачі, з інших країн. Тобто я тут не є єдиний, просто ми поклали перед собою завдання свого часу, по-перше, археологічно вивчити цей об'єкт, по-друге, поєднати науку, виховання учнівської молоді, адже я працюю по позашкільній освіті, причому таке поєднати виховання, оздоровлення, навчання. А згодом це переросло і в міжнародний волонтерський рух, адже діти виростали, вони приїздили до нас. І саме завдяки зусиллям цих молодих людей нам багато чого вдалося зробити. І я повинен вам сказати свої особисті враження. У нас чудова молодь, вона має величезні перспективи. Причому об'єдналися молодь із всіх куточків України, як Луганська область, Київська область, так і Закарпаття. Навіть з закарпатських сел приїжджали волонтери. Причому йшло таке зближення цих культур, спілкувалися там луганчани, а коли приїжджають і луганчани, і київляни, закарпатці, із інших куточків України, а коли приїжджають іноземці, це здебільшого така от прогресивна молодь, яка навчається в провідних вузах європейських, Сорбонна, Токійський університет. Їх безліч, високоерудована молодь. Наша молодь, коли спілкуюся з ними, вона залучається так чи інакше до міжнародних проєктів, а діти починають вивчати іноземні мови, починають вивчати історію рідного краю, європейську історію вивчати. Тобто певний ефект ми бачили, позитивний ефект не тільки для пам'ятки, а й для нашої молодого покоління. Ви знаєте, я з радістю почув новину, але не знаю, на якій стадії зараз це відбувається, про те, що планується знімати фільм про Невицький замок. Чи можете трішки прокоментувати, що це, на якому етапі, коли це чи буде? Дійсно взагалі? Ви знаєте, може ще й передчасно говорити, дійсно планується. От, є таке бажання, наміри зробити замок в 3D-форматі і зробити саме таким його, показати його історію, таким, як був він в середньовічну добу, щоб людина просто потрапила це в середньовіччя. Згодом, до речі, таке можна би було спробувати зробити і вживу. На якому етапі знаходиться? На етапі підготовки. Практично сценарій потребує доробки, він вже готовий, з'ясовуються кошториси. Нам би хотілося, щоб це був дуже висококласний фільм з залученням історичних реконструкцій, всіх клубів історичних реконструкцій,
до речі, у нас він на буде Закарпатті, більше художній чи вже, історичний? Ви знаєте, він більше швидше документальний. От я би як приклад вам навів Historical Channel, всі бачать. Так. Це документальний фільм з певними історичними реконструкціями. Фільм мав би бути цікавим, тому що є певні етапи історичного розвитку пам'ятки і історії Закарпаття. Ми через призму цього фільму хочемо показати історію Закарпаття. Ви знаєте, безліч дуже цікавих героїв і осіб, які пов'язані тут з Закарпаттям. На жаль, їх не знають, ну, молодь не знає, навчальні програми не передбачають цього. Та і навіть фахівці не всі знають. І ці персоналі, вони ще потребують свого оспівування. До речі, от такі як Філіп ІІ, Ян ІІ, так вони практично впливали на всі. Це персони європейської історії. Дьорг ІІ, один із останніх володарів замка теж. Він майже врятував Австрійську імперію. Це вже потім. Ну, ми бажаємо вам успіхів у реалізації цього фільму, але хочу ще поставити вам наступне запитання. Ми всі добре пам'ятаємо, як минулого року і поза минулого року, мені здається, були у нас молоді археологи, які приїздили з Франції, які приїздили не тільки з України, але й за кордону. Цього року вони були? Чи будуть? Чи будуть? Збираються. Не дивлячись на те, що Україна зараз із-за політичної ситуації не є рекомендованою для відвідування в більшості країн світу. Ми з тим стикнулися. Дуже багато молодих людей з'ясовує ситуацію і має намір їхати до нас в експедицію. Вже там і з Іспанії, і з Чехії, є бажаючі з Польщі. Но я повинен відзначити, наголосити, вірніше, що в цьому році експедиція в Новіцькому замку не відбудеться. Адже критична межа вже перейдена. Причин декілька. Одна причина – це відсутність фінансування взагалі, ви порозумієте. Волонтерам не треба оплачувати їхню роботу, їх не треба харчувати, вони харчуються здебільшого за свій рахунок. Але є певний комплекс робіт, який потребує цільового фінансування. Мав би бути замовник на археологічні дослідження. Волонтери, вони здатні здешевити, на порядок здешевити ці роботи, і вони це роблять. Але без замовника ми працювати не можемо. Саме тому ми свого часу і перейшли на дослідження зовнішнього замкового рову в Новіцькому замку, тому що все інше потребувало набагато більше коштів. От. Це одне питання. Друге. Ну, ви знаєте, як дослідник, який 20 років працював, я тепер не бачу якихось відкритих перспектив Новіцького замку. Волонтери приїжджають не просто працювати, прибирати за кимось сміття і щось там копати. Вони хочуть бачити цілі, заради чого вони працюють. І молоді люди теж. Це треба пояснювати. І ви знаєте, от вибачте, мушу тут наголосити, для того експедиції не буде, да? В Невіцькому не буде. Але щоб зберегти цю молоду, позитивну енергію, яка є, ми відкриємо волонтерський табір у замку Сент-Міклош тимчасово, допоки не налагодиться ситуація повністю і не стане прозорою в Невіцькому замку. А що має статися взагалі от з Невіцьким замком? Ви сказали про те, що волонтери мають бачити якусь певну мету. Я так розумію, мета – це повна реконструкція замку, так? Для того, аби її виконати, що необхідно? Ну, елементарно, от зараз замок, він належить державі чи місцевій громаді, чи кому? Наразі, як на мій погляд, низка безглуздих рішень, так склалось, вже можна говорити історично, замок належить місцевій громаді. Чи має місцева громада можливості, ну, Кам'янецької сільради, наразі, ну, хоча там йдуть судові процеси із Невіцькою сільрадою, але ні одна, ні друга не має можливості дати раду цьому замку. Там треба, щоб працювали фахівці. В Закарпатті маємо, я постійно на чому наголошую, єдина область. От пишаємось, туристів запрошуємо, пишаємось нашими пам'ятками, а нема структури, яка б опікувалася цими пам'ятками. Вона відсутня в області у нас апріорі. Це єдина область на Західній Україні і одна з трьох областей, всіх областей на території України. До чого це призводить? Нема фахівців, вони не мають де працювати. А хто має ініціювати створення такої організації? Ну, ви знаєте, якщо... Це бажано, щоб був заповідник, який би об'єднав всі об'єкти, найбільш цікаві, і зберіг фаховий потенціал Закарпаття і дав перспективу цим замкам. Якщо заповідник
є державного значення, да, національного значення і об'єднує пам'ятки національного значення. Це робиться постановою Кабміну. Область може ініціювати створення заповідників обласного значення. Так, це потребує коштів. Але якщо на терези покласти ті гроші, ті кошти, які потрібно вкласти туди, і що отримаємо після цього, це справа варта цього. Проблеми економічні є, вони будуть завжди. Завжди будуть. От Львівська область, наприклад, етап розвалу СССР, два заповідника мало тільки, да. Угу. Тепер воно має шість. Угу. Це збереження пам'яток йдеться. Вони отримують певну перспективу і там працюють фахівці. У нас в області, на жаль, цього нема, не відбувається. Це є проблема. Пане Олександр, я думаю, що якщо це питання може вирішити наша обласна державна адміністрація, або безпосередньо, наприклад, губернатор, то ми, користуючись моментом, можемо звернутися до нього і, можливо, це питання вирішиться. Нарешті, або давайте звернемося. Ви маєте таку можливість, ми надаємо вам. Звертаємось. Я розумію, тепер складнощі, які є, але проблема. Але без вкладання коштів у Невицький замок можна ще якимось чином його популяризувати, не знаю, фестиваль якийсь там провести? І можна, і треба, але зараз там стан дуже аварійний. І все повинно робитися зважено. Ну, тепер центральна дах на центральній башті, він в аварійному стані. Треба виводити з аварійного стану. А це низка проблем, знову, які би треба займатися. Це і проєктно-кошторисна документація, і реставраційний проєкт має бути для того, щоб історизм і автентику не порушити цього об'єкту. Це низка дуже складних таких питань, які потребують часу. Волонтери здатні допомогти здешевити ці роботи. Цей потенціал ми вже напрацювали. А що популяризація, так воно вже йде. Невицький замок відомий у всьому світі. Я не хочу, щоб це сприймалось як реклама, але сторінка в Фейсбуці, Невицький Кестл називається, вона об'єднує представників 80 країн світу. Це весь шар наш, от 80 країн. Це небайдужі люди, які вже пропонують допомогу, до речі, фінансову допомогу пропонують, є і такі. Але щоб її отримувати, цю допомогу, потрібно бачити кінцеву мету пам'ятки, робіт, реставрацію, що там планується зробити. Ну, ми сподіваємося, що все-таки це питання буде вирішене. І знову ж таки, оскільки ми його піднімаємо, ви його піднімаєте, то відповідно Невицький замок свого часу може стати процвітаючим, принаймні не гіршим, ніж ті замки, які знаходяться зовсім поряд, наприклад, в Словаччині чи Угорщині. Ну, також ми з нетерпінням чекаємо на фільм про Невицький замок. І будемо дуже раді, якщо він буде презентуватися на нашому телеканалі. Так. Ну, я нагадую, що в нас в гостях був Олександр Дзембас, археолог, людина, яка майже більшу значну частину свого життя присвятила саме Невицькому замку. Ну і плоди його роботи ми дуже хочемо побачити в майбутньому. Бажаємо вам сьогодні гарного дня і гарного тижня.